Ця стаття. Зараз його він викликали на допит. Я вже сьогодні була на допит. Він зараз там, так? Да? Він зараз там, так. Да. Давно вже допит іде? На яку годину почався? З половини другої десь він туди зайшов. Угу. От, і його допитують. Напевно, то, що в мене питають. Саме цікаве не те. Саме цікаве ще то, що, що вони вилучили. Вони знайшли книжки Андрія Нечая. Це для них був якийсь, взагалі, щось таке знайшли. Відвертість, да? Бомба? Да, книжки Андрія Нечая. І вони ці книжки підписані автором, бо ми його дуже добре знаємо, Андрія Нечая. Автор підписав нам, дорогому другу по Майдану, тому що він теж був з ним на Майдані. Такі книжки з назвами «Небесна сотня», «Я знав, так дивиться Ісус», там про Нігаяна фотографія. Потім, не пам'ятаю всіх назв, на одній із цих книжок, на обкладинці Юрій Кармазін, дуже відома людина. На деяких є на обкладинці сам автор і навіть мій чоловік Кисіль Юрій Федосович. Тобто книжки про Україну, навіть назви цих книжок українські, і видно, що людини душа болить за Україну. Чомусь ці книжки вважають якусь крамолою. Вони були переписані, вони були сфотографовані, все це значить зафіксовано, і вони були у нас ізяти. То це що? Ну це якби перший крок до державного перевороту чи створення своєї республіки? Що, які підстави? Що? Значить, підстави такі, що ми поїхали на конгрес. Ми 21 числа були на всеукраїнському конгресі, який організував Анатолій Балахнін. Анатолій Балахнін, він намагається розібратися дуже довго, там це все в Фейсбуці, це обсуждалося, наскільки законно утворена Україна зараз. Я читав кілька статей, так. Ви знаєте, на цьому дійсно треба розбиратися. Я не кажу, що він не прав 100%. Я вже тепер, просто в мене великі такі сумніви, що в нас не все так, як треба взагалі. Там саме тому ми приєдналися з чоловіком до цього руху, що в нас виникли ці сумніви. І те, що потрібно якусь створювати, чи це буде організація, чи це буде якась, можливо, навіть гілка влади, яка би трошечки взяла під контроль те, що робить наша влада, то це однозначно, тому що те, що робиться зараз в країні, ви самі бачите, що ми йдемо в прірву. На мій погляд, я не думаю, що тільки на мій. Тому що вже на сьогоднішній день я вже прочитала, що вже кусок землі, із, слава Богу, із золотом, вже продано туркам. Щоб ви розуміли, це початок вже пішов. Якщо він вже пішов, значить це вже можна робити. Скажіть, чому вас звинувачують, Юру звинувачують? Чим це може загрожувати, я маю на увазі, в юридичному плані? Я не вписана в звинуваченні в тому, на якому був обшук оснований. Mm-hmm. Тобто там був вже ж 4 чоловіка вписане, але я там є кругом, тому я за не... те, що ви були на цьому конгресі. За те, що ми були на конгресі. Конгрес де, в Києві, де був? Конгрес відбувався в Києві. Він був у відкритому доступі. Він був в онлайні, люди викладали, розумієте? Це не то, що щось було скрите. Ми почали в приміщенні, закінчили біля стели. Ну, був вибраний якби там президент, якби прем'єр-міністр. Ну, я читав, що Юра там цей член Верховної Ради, да, получається? Да, Верховну Раду його. Ну, ви розумієте, це театр, понятне діло, що це ж не можна сприймати, що це створення держави, тому що держави так не створюються. Ну, це був президент, це ми показали суспільству, що є питання по створенню нашої держави. Вони є, ці питання, їх треба вирішувати. Служба безпеки повинна потурбуватись про те, щоб не було таких питань. Я думаю, що оцей прецедент створений, кримінальні справи, да, я розумію, це дуже неприємно, і вони нам зараз, звичайно, псують життя, можна так сказати, але я дуже хочу, щоб люди трошечки теж задумались. І щоб люди почали вивчати закони, і щоб не приймали все просто на віру, що отак все в нас добре, в нас не все добре, на жаль.